В актовій залі міської ради відбулось закрите засідання 15-ї сесії Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання. Головував подільський міський голова Анатолій Павлович Іванов. В сесії взяли участь 24 депутати. На порядок денний було винесено два питання. З першого питання – про внесення змін до рішення Подільської міської ради Подільського району Одеської області від 24.12.2021 року номер 33-1 про бюджет Подільської територіальної громади на 2021 рік виступила перший заступник міського голови Олена Музичук. Роз'яснення з цього питання дала староста сіл Липецьке Олександрівка та Казбеки Вікторія Лазаренко. В обласному проєкті «Найкращий населений пункт» ви посіли друге місце і вже отримали премію. Розкажіть про це. Так, дійсно, в обласному конкурсі «Найкращий населений пункт з благоустрою» ми отримали друге місце. Згідно цього нам надійшли кошти в сумі 300 тисяч гривень. І дякуючи депутатам Подільської міської ради, сьогодні ці кошти були розподілені на такі витрати. Це буде система опалення в нашому будинку культури та поточний ремонт спортивного залу також в будинку культури, при будинку культури, де наші дітки займаються спортом. Наступне питання стосувалось комунального господарства міста. Обидва рішення були підтримані депутатським корпусом одноголосно.